до 200 генераторів за місяць. Через відключення електрики люди у Тернополі активніше купують електрогенератори. Святкують звільнення рідного міста. Херсонці зібралися на акцію в центрі Тернополя. Військовослужбовець продає свої картини, щоб зібрати гроші для побратимів. Всі дизельні генератори розкупили в одному з магазинів Тернополя. Лишилися тільки бензинові, розповідає менеджер з продажу Віталій Балюк. Каже, в салон їх навіть не несуть. Люди забирають одразу з двору. Наступного тижня чекають нову партію генераторів. Зараз на ЗСУ приїжджають хлопці. Забирають повністю на Харків, тому що там ні світла, нічого. До війни там 30-40 штук. Зараз воєнний час і 200 штук. Зараз в наявності генератори потужністю від 2 до 5 кВт, розповідає Віталій. Менеджер каже, обираючи генератор, варто звернути увагу на його вагу. Якщо б мідна обмотка генератора, він не буде важити 5-кіловатний, там 30-40-50 кілограм. Він буде важити приблизно 90-100. 2,5-3 кВт на мідній обмотці, його буде вага 48 до 50 кілограм. Вони всі працюють, всі вони мають гарантію, але менша видача напруги на резерв. Аби визначити, якої потужності генератор вам потрібен, треба підрахувати, скільки електроенергії споживають усі прилади, які є в будинку. Крім того, варто пам'ятати, при запуску прилади можуть споживати вдвічі більше енергії, каже Віталій Балюк. На частні будинки, там дехто каже, мені потрібно 3 кВт. Тобто насос, там, телевізор, холодильник, ну, побутові такі речі, котели і так далі. Щодо вартості, то ціни зараз стартують від 18 тисяч гривень, каже Віталій Балюк. По цінах, цінова політика від, наприклад, там 2,5-2,7 кВт до 3 кВт, від 17-18 тисяч, ну і вже вище там від 20 до 30 тисяч гривень. 5-кіловатні там будуть порядок вище по цінах. Також, каже чоловік, треба враховувати, скільки пального витрачатиме генератор на годину. Розповідає, при максимальному навантаженні 5-кіловатний може споживати до 3,5 літрів на годину. Такий генератор собі для станції технічного обслуговування авто купив підприємець Дмитро Щербина. Нам потрібно для того, щоб працювали два підйомники, компресор працював і так само, щоб було світло. Ми по потужності обирали, основному було, що потужність достатньо 5 кВт нам було, наприклад, це 5 кВт номінальної потужності, 5,5 кВт – це максимальна потужність. Діана Кочуровська, Оксана Галіяш. Новини на Суспільному. Тернопіль. Із синьо-жовтими стягами та плакатами «Херсон – це Україна». На театральному майдані Тернополя зібрались переселенці з Херсона. Люди кажуть, так святкують звільнення рідного міста. На акцію прийшли 30 херсонців, розповідає Анна Степанько. Так сталося, що ми виїхали в перший день вторгнення Росії в наше рідне місто Херсон. Ну там багато вас так. Весь цей час ми живемо в Тернополі. І сьогодні, нарешті, ми почули класні, гарні новини. Тому ж ми вирішили зібратися і відмітити це. Збираємо вже чемодани, але ще треба почекати трошки, щоб це було небезпечно, бо в нас є дітки. Олександр Кобець до Тернополя переїхав на другий день повномасштабної війни. Розповідає, увесь цей час займався волонтерською діяльністю. Ми передавали гуманітарні вантажі на територію Херсонщини, на територію Запоріжжини, Миколаївщини. Сьогодні щиро радіємо, тому що Херсон звільнений, Збройні сили України зайшли в місто, місцеві жителі, які пережили евакуацію, щиро радіють. Це свято для всіх херсонців, де би вони не були. Руслан прийшов з домашньою улюбленицею Маєю. Чоловік пригадує, як виїжджали з рідного міста. Виїхали в шестером в одної машини з собакою, привезли батьків, дітей. От, 3 дні добиралися сюди на Тернопільщину. Тут нас зустріли, мешкали у людей, котрих взагалі не знаємо. Вони нас пустили до себе, жили у них 3 місяці. Потім зараз мешкаємо у Тернополі. От, сьогодні найкращий день за час війни для нас. Вероніка Бабій тримає улюблену іграшку, яку привезла з дому. Цей зайчик із Херсона. І цей зайчик сидів де? Цей зайчик сидів у цієї дівчинки Вероніки на руках. І ми його, можна сказати, як талісман взяли в руки, щоб дитина заспокоїлася і не боялася. І оцей зайчик проїхав всі блокпости. Слава Україні! Слава Україні! Нагадаю, сьогодні українські військові зайшли до Херсона, який був під російською окупацією з початку березня.
Тернопільським школярам безкоштовно роздають світловідбивачі. Це спеціальні клейкі стрічки, які кріпляться до наплічника чи одягу дитини. Приміряє стрічку до своєї сумки семикласниця Олеся Нетерп'як. Не знала, що таке є, але поки що не користувалась. Мені мама була купила, тому що я ходжу в художню школу і там на вулиці темно. А це мама двох школярів Ірина Масло. Жінка каже, діти ходять на позашкільні заняття, тож часто повертаються додому, коли на вулиці вже темно. Ми купили були колись ці такі браслетики, які чіпляються, але насправді це дуже непрактична штука, бо на руку, на куртку вони не чіпляються, вони злітають. Тут це теж, дитина десь шурне, його вже нема. А навіщо він тоді? Тому це прям хороша альтернатива. Світловідбиваюча стрічка кріпиться до будь-якої тканини. Проте прати її не можна. Саме тому кожному школяру дають по 4 штуки, каже менеджер проєкту Олександр Кикта. Тут ви можете побачити, як вона виглядає на рюкзаку. Стрічка є довжиною 20 см і шириною 2 см. На собі можна наклеїти найкраще на руки, на праву, на ліву, тому що ви ходите і в ту сторону, і машини їздять відповідно також з обох сторін. Ось так воно виглядає на руці. Такі стрічки використовують для освітлення рекламних банерів. Уночі водій зможе побачити пішохода за 150 метрів. Цього достатньо, щоб зупинити автомобіль та не допустити аварії, каже керівник проєкту Максим Черкашин. З настанням осені світловий день зменшився і дуже швидко темніє. Темніло й раніше, але після початку повномасштабних бойових дій зменшується кількість електроенергії, зменшується освітлення вуличне, і тому особливо дітей дуже важко помітно в темний період часу. Через це збільшується кількість ДТП. Акцію «Побач мене» розпочали громадська організація, освітньо-аналітичний центр розвитку громад і центр готовності цивільних «Тернопіль». За словами Максима Черкашина, отримати таку стрічку можна в офісі громадської організації, що на вулиці Олени Кольчицької. З собою треба мати документ, який підтверджує, що дитина навчається у школі Тернопільської громади. Зазначу, цього тижня у Тернополі автівка збила чотирикласника, який переходив дорогу на нерегульованому пішохідному переході, розповіла речниця патрульної поліції Тернопільщини Катерина Метельська. Анастасія Кисіль, Оксана Галіяш. Новини на Суспільному. Тернопіль. Це одна з перших моїх робіт. Тобто ці роботи фактично вже десь 5 років. Друге, що це осінь. Осінь в нас завжди яскрава. Хочу саме, щоб саме цю роботу подарувати Тернопільському обласному музею, от, щоб саме тут вона зберігалася. Я не хотів ніколи її продавати, хоча її завжди там хтось хотів її. Військовослужбовець Борис Гуменюк взявся за пензель у 2017 році, коли повернувся з російсько-української війни. Каже, таким чином відновлювався від пережитого. Розповідає, вже намалював 500 картин. Більшість з них продав, а за виручені кошти придбав бронежилети для побратимів. 2 місяці тому в Києві відбулася його перша персональна виставка. Моя війна почалася в 2014 році. Так вже трапилося, що я був перший з письменницького цеху, автор, який опинився в зоні бойових дій. От, власне, і моя книжка, яка називається «Вірші з війни», була першою книжкою про цю війну. Зараз по деякій вже є більше 800 іменувань книжок, написане учасниками бойових дій, волонтерами, журналістами. Борис Гуменюк – автор поетичних збірок, романів, новел. Розповідає, під час першого етапу російсько-української війни став заступником командира батальйону ОУН. А 2015 року на установчому з'їзді його обрали головою української військової організації. Після так чи інакше майже 3 років перебування десь на війні і дуже близько біля війни, треба була якась реабілітація, треба була якась віддушина. Я почав малювати, я взявся за пензель. Мені було 52 роки. Під час повномасштабного вторгнення Борис Гуменюк перебував удома в селі Войтове на Київщині. Каже, 24 лютого прокинувся від вибухів. Почали сковоліти собаки. У мене 3 собаки. Ось, видно, вже був вибух, а власне він мене розбудив, але раніше розбудив собак. Ну, мені по прямій до Борисполя кілометрів 60, до Броварів кілометрів десь теж 60. Тобто, а вони в першу чергу, я так розумію, перші вибухи були саме по Броварах і по Борисполю. Вони хотіли там аеропорти і наше ППО. Борис Гуменюк розповідає, у перші дні повномасштабної російсько-української війни записався до територіальної оборони Києва, а далі пішов до бойового підрозділу Збройних сил України. От коли ворог відступив, от коли ми його вибили, от вже не було сенсу захищати, ну, залишатися в Києві, треба було на війну.
І ми підрозділом фактично своїм вступили в лави ЗСУ. Тобто з травня місяця я і по сьогоднішній день я боєць ЗСУ. Нині Борис Гуменюк поєднує військову службу із волонтерською справою. Він співпрацює з благодійними організаціями та допомагає забезпечувати необхідним бійців Збройних сил України. Людмила Путькалець, Андрій Бодак. Новини на Суспільному. Тернопіль. На одному зі стадіонів футбольної академії «Тернопіль» відбувається гра першого етапу всеукраїнського турніру з футболу серед команд дитячо-юнацьких спортивних шкіл. У чорній формі 14-річні вихованці академії, у червоно-білій – команда Ю-13. Згідно з регламентом змагань, матч триває 70 хвилин. За цей час команда 14-річних хлопців тричі забила у ворота суперників. Матч завершився з рахунком 3-0. Суперник був достойний, провели хорошу гру, мали моменти. Ну, у них було більше моментів, тому вони і виграли. Головний тренер команди Ю-13 Сергій Полянчук каже, це перший турнір такого рівня, в якому бере участь його команда. Хороша гра, те, що ми собі планували, те, що я з командою, ми збиралися, ми виконали. Так що завдання, яке я перед ними став, вони виконали. Молодці, старались. Бійцівські якості, як казали, старалися грати в футбол, хоча хлопці на рік старші, але нічого, ще є, звісно, нам куди працювати, дуже багато. Але... Гравець команди Ю-14 Роман Боднар каже, результатом гри незадоволений. Гра була суперова, тільки багато моментів, мало голів. Нам потрібно було з цією командою забивати більше. Вони як слабші на один рік фізично, і в нас було набагато більше моментів. Часто не дуже задоволений грою. Перший тайм завершився нульовою нічиєю, тому у перерві коригували стратегію на матч, каже тренер команди Ю-14 Олександр Загородний. Дві команди дуже часто між собою грають, то суперники, скажімо, один одного добре знають. Ну, десь сьогодні, не знаю, напевно, перший тайм реалізація трошки підвела, в другому таймі внесли певні корективи і вже десь чуть забили, стало легше грати. А так, не знаю, там, в принципі, ті команди, що залишились, то все франківські команди, там 6 команд франківських. З деякими грали, з деякими не грали, тому, скажімо, такий новий формат ДЮФЛу, зимовий кубок. Ми будемо по ходу турніру вже дивитися. У зимовому кубку ДЮФЛ змагаються футбольні команди дитячо-юнацьких спортивних шкіл у 4 вікових групах, розповів директор футбольної академії «Тернопіль» Святослав Гарин. За його словами, переможців кожної групи визначатимуть навесні. Тарас Бурак, Андрій Бодак. Новини на Суспільному. Тернопіль. Степан Андреєв – квітникар із Трибухівців, що неподалік Бучача. Чоловік показує свою дворівневу теплицю. Її площа – 280 квадратних метрів. Усього тут є понад 250 різновидів рослин. І переважно це пелагонії, ампельні пелагонії. Оце ми маємо королівська пелагонія, зональні пелагонії, петунії, суфінії. Ну, дуже багато. Паповить є барвінок, барвінки, що 7 видів барвінку. Цілорічна постійна температура тут плюс 20 градусів Цельсія, а світловий день завдяки спеціальним лампам триває 14 годин. Теплицю чоловік збудував, заглибивши перший поверх у землю. Будівлю опалює газом. Заглиблення дає величезну економію на опаленні, тому що чим глибше в землю, тим тепліше земля і тим більше економиться. Першу зиму, коли в мене не було ще опалення, я просто ходив в теплицю і слідкував, яка там температура. Коли на дворі було найхолодніше, тої зими було, це було 3 роки тому, було 17 градусів, в мене в теплиці було всього 2 градуси морозу, і це тоді опалення взагалі не було. Спершу, каже, планував, що тут ростимуть овочі. Умови теплиці не підходящі для вирощування. Овочі є повністю перейшовано квіти. Зараз займаємося суто квітами. У теплиці півсотні різновидів стрептокарпусів. Не дуже вибагливі, але ця рослина кімнатна. І його особливість в тому, що вона цвіте майже безперервно. Степан Андреєв у теплиці проводить більшість часу, тому побудував підземний перехід. Звідси до будинку, де теж вирощує квіти. І це все повністю кімната заповнена різними сортами королівської пелагонії. У будинку квітникаря є кімнати для кожного виду квітів. Лілія Лобур, Андрій Рабада. Новини на Суспільному. Тернопільщина. Час дізнатися найважливіші спортивні новини від команди «Суспільний спорт». У студії для вас працює Юлія Пазенко.